Більше запитань, аніж відповідей, має слідство за фактом смерті 7-річного Андрійка. Правоохоронці досі не з'ясували час, місце та спосіб отримання дитиною фатальних тілесних ушкоджень. Результати експертиз оприлюднять за 2 тижні. Що вже відомо та які версії трагедії розглядають – про це в наступному сюжеті. Що у вас сталося? У мене дитина серйозного травма. Цей аудіозапис напередодні оприлюднили правоохоронці. Він викликав у слідчих чималу кількість запитань. Адже спілкуючись з диспетчером швидкої, жінка не змогла дати чіткої відповіді про те, коли і як дитина отримала тілесні ушкодження, що за попередніми даними призвели до її загибелі. Коли сталося травма? Не знаю. Ну, вчора, позавчора, сьогодні. Прийомним діду та бабі загиблого 7-річного Андрійка інкримінували залишення малолітньої дитини у небезпеці, а це стаття Кримінального кодексу. Ростин показав, що причиною смерті 7-річного Андрійка став удар об тупий предмет, як наслідок крововилив та забій головного мозку. За попередніми даними, такі травми можна отримати після падіння з висоти. На цій версії наполягає прийомна бабуся дитини. Слідство працює за 2 версіями – отримання травм із власної необережності чи травмування в інший спосіб. Також досліджують роль рідних та близьких хлопчика. Хоч результати перевірок і свідчать про те, що дитина жила в належних умовах. У нас виникає дуже багато питань щодо самих батьків дитини і щодо самих подій, які мали місце в період, грубо кажучи, літа. Перевірки показали, що дитина мала шанс вижити, але було втрачено час. Тому для слідства важливо отримати відповідь, коли ж саме Андрійко отримав фатальні пошкодження. Призначили низку експертиз. Найближчим 2 неділі пообіцяли повні висновки нам досліджень. Також правоохоронці відпрацьовують версію завдання ушкоджень Андрійку сторонньою особою. А прийомні дід та баба дитини, за інформацією прокурора, взагалі відмовляються давати свідчення. Олександр Іващенко, Сергій Косенко, Віка Новини.